для військових, яка цінність цього БПЛА? Цей БПЛА Серко відноситься до тактичної групи, розвідувальний апарат. По характеристикам він перевищує і краще, ніж Mavic 3, Mavic Pro і аналоги цих. І безумовно для Збройних сил України ця техніка, цей дрон, він просто необхідний. Кількість. А в чому його перевага перед іншими? Перевага, в першу чергу, це розвідувальний, я кажу, дальність польоту. Це від до 25 кілометрів. От. Ну і півтори години він працює, ну інше я не буду казати характеристики. Головне, це він легкий. Так. Проводили іспити під час роботи радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної боротьби. Він показав себе дуже гарно. Зараз практично вже стадія заключення контракту між Міноборони і підприємством, який керує генеральний директор Ігор Криничко. Саме те, що пан Серко з Харкова, і наше Конституційне бюро мисля так само з Харкова, можливо те, що не програли жодне бою, ми вважаємо, що Україна загалом, і в тому числі з допомогою нашого літачка, так само, як і атаман Серко, не програє жодної битви. От саме тому можливо. Менше. Так, у нас тут відсіки для комплектуючих, для того, щоб можна було підготувати, робити щось там, з собою солдат брав. І складається. Все, склав.